Новорічні та різдвяні застілля – непросте випробування для шлунка. У цей період ми споживаємо багато шкідливої їжі та алкогольних напоїв. Для покращення самопочуття після довготривалого застілля рекомендується провести розвантажувальний день. По-перше, вернутися до свого збалансованого режиму харчування, харчуватися не кожну годину, а харчуватися 3-4 рази на день і витримувати чисті проміжки між їжею. Тобто, якщо людина поснідала, то вона на протязі 3 годин, 4 годин краще, після того нічого не вживає в їжу, ніякі напої, тільки вода або трав'яні чаї якісь, і то без цукру. І ще потрібно збалансувати свій водний режим, тому що ми пили всякі газовані напої, солодкі напої і алкогольні напої, було багато різних напоїв, а тепер потрібно додати трохи води і теплих чаїв. Щоденні святкування, майонезні салати та багато смаженої їжі не найкраще впливають на організм та додають зайві кілограми. Дієтологи радять не вдаватися до дієти, а лише зменшити порцію їжі. По-перше, не звинувачувати себе, тому що свята – це є родинне коло, це нові смаки, це такі пристрасті до їжі і часто багато солодкого, багато мучного. По-перше, це не звинувачувати себе. По-друге, це нам потрібно збалансувати свою тарілку. Режим харчування обов'язково 3-4 рази на день, проміжки чисті. І їжа на тарілці має бути трошки інша. Зменшити кількість солодкого, краще його взагалі від нього відмовитися. Для відновлення організму у післясвятковий час віддайте перевагу сезонним овочам, фруктам та споживайте більше білків, радить пані Тетяна. Віддати перевагу сезонним овочам та зелені на тарілці і, звичайно, з корисними жирами та достатньою кількістю порцією білка в раціоні. Для того, аби наситити імунітет вітамінами та залишатися здоровим упродовж зими, потрібно споживати більше корисної їжі. Треба трошки додати жирів, тому що вони нам дають енергію і вони дають нам насичення. І обов'язково має бути достатня, як і взимку, так і влітку, має бути достатня порція білка. Він теж нам забезпечує всю будову нашого тіла, забезпечує нам достатньо амінокислот, щоб наші клітинки мали з чого насититися і з чого побудувати своїх родичів. І крім того, обов'язково включати овочі. Це основа харчування. Тож, аби залишатися здоровим та завжди добре почуватися, не забувайте дбати про своє харчування, адже ми те, що ми їмо.